Другу серію стріль на турнірі виконує заслужений майстер спорту України Маркіян Івашко. Після першої частини кваліфікації Маркіян набрав 323 очки, він посідає 6-те місце. Гралося непогано, результат посередній. В цілому це моє рідне поле, тому результат мав би бути більший. У зв'язку з тим, що я починав грати, ну так надіявся. Маємо, що маємо. Сьогодні відбувалась кваліфікація в індивідуальній стрільбі. Жіночу команду Львівської області представляє Єва Булах. Дівчина є неодноразовою учасницею міжнародних турнірів. Ці змагання для неї тренувальні. В принципі, мені подобається, тільки трошки дуже сильний, ну, вітер сильний, це відволікає, але ми стараємося на це не відволікатися, робити свої постріли, відпрацьовувати свою техніку, слухати так само тренера, що він говорить, і результат завжди буде, бо праця ніколи не буває невдячною. В мене особисте завдання – це виконати техніку, ту, яку мені потрібно, вже результат – це не аж так сильно важливо. Турнір відбувається 17-й раз. Цього року, окрім українських лучників, за перемогу змагаються і білоруські спортсмени. Приїхала команда Білорусі, яка завжди задоволені до нас приїжджають. Вони гарно виступили, так само, як і ми взяли ліцензію на Олімпійські ігри. Вони призери європейських ігор. Переможці та призери Кубку України потраплять до національної збірної. Змагання рейтингові – це добір рейтингу очок до скарбнички своєї спортивної для, з метою попадання в національну збірну, в склад національної збірної команди України, чи то основний склад, чи то в резервний. Турнір триватиме до 30 червня. Завтра відбудуться командні змагання. Єрема Чуйко, Роман Гнатишин, ЮА Львів.